Ви слухаєте «Український час» – радіопрограму, яка більше як півстоліття служить українській громаді у Монреалі та в цілому світі. Добрий вечір, шановні друзі! Вітаємо вас на хвилях радіопрограми «Український час», що транслюється в районі міста Монреаль. Перед мікрофоном Ольга Онищенко. Сьогодні 21 грудня. Впродовж години на хвилях багатомовної радіостанції CFMB пропонуємо вашій увазі. Новини з України, інтерв'ю з головою Монреальського відділу Конгресу українців Канади Михайлом Швецем про історію створення Конгресу, його призначення і діяльність, релігійну рубрику Української католицької церкви в Монреалі, в гостях отець Северин Ковалишин з Флориди, який розповідатиме про календарну реформу та суть свята Різдва Ісуса Христа. Лютеранська письменниця Голі Шир, звертаючись до риторичного питання назви пісні «Чи знала ти Марія?» «Mary, did you know?» писала: «Кожен, хто має навіть незначне ознайомлення з біблійним описом зачаття та народження Христа, не повинен запитувати, чи знала Марія, бо Біблія прямо говорить, що вона знала. Незважаючи на богословські неточності, композиція дуже гарна. Отож, відкриваємо програму українською версією цієї пісні у виконанні Назарія Ільчишина. Чи знала ти, Марія, що твоє дитя пінде по хвилях моря? Чи знала ти, Марія, що твоє дитя врятує світ від горя? Твій малюк переможе зло в одвічній боротьбі, народжений тобою, дай спасіння і тобі. Чи знала ти, Марія, що твоє дитя сліпому зір дарує? Чи знала ти, Марія, що твоє дитя рукою шторм вгамує? Він ходив там, де неба край, де ангелів серця. Коли ти цілуєш сина, ти цілуєш і Творця. Чи знала ти, Марія? Чи знала ти, Марія? Сліпому зір, глухому слух, а мертвому життя. Із вуст німих пісні Творцю до неба полетять. Сліпому зір, глухому слух, а мертвому життя. Із вуст німих пісні Творцю до неба. Знала ти, Марія, що твоє дитя покаже шлях спасіння? Чи знала ти, Марія, що твоє дитя Господь цього творіння? Немовля, що тихенько спить у тебе на руках, досконала жертва Богу, Ісусі Бог віка. Бог віка.
цей чудовий день я хочу привітати вас з Різдвом Христовим, з цим чудовим святом. І Ісус прийшов на цю землю, щоб принести нам радість, щоб принести нам любов. І ця пісня про це, про Його життя, про те, що Він зробив для кожного з нас. Будь щасливим в цей день і неси це людям. Досконала жертва Богу. Українська народня каса на службі своїм членам і громаді. З яким великим задоволенням вітаємо на світ новонароджених дітей. Яка радість і щастя для батьків, бабців, дідусів і цілої родини. Українська народня каса пропонує реєстрований ощадностевий навчальний план. Один із найкращих способів забезпечити кошти на вищу освіту ваших дітей. Цей план є вигідний тим, що прирости ростуть без податків. Крім того, держава додає 20% до вашого річного внеску. Цебто, коли б ви поставили 2000 доларів у план, держава додасть 400 доларів. Кошти вищого навчання кожного року зростають. Чому не забезпечити дітям вищої освіти? За додатковими інформаціями зверніться до нас на телефон 727-9456. Шановні радіослухачі, маємо приємну новину для мешканців західної частини острова Монреала, West Island. На бульварі П'єрфон до ваших послуг є магазин європейських делікатесів «Делі Варта», новим власником якого є українець Роман Сильвестр. Там є великий вибір свіжого хліба та печива, м'ясні вироби, власного виробництва, вучені натуральним способом, а також найвищої якості товари, імпортовані з усієї Європи. На свята і в будні там гарантують задоволення потреб найвимогливіших клієнтів. Адреса магазину європейських делікатесів «Делі Варта» 16043 Бульвар П'єрфон на схід від вулиці Сент-Ан. Телефон 514-624-6228. Пан Сильвестр з родиною вітає усіх своїх друзів, знайомих та клієнтів і всю українську громаду з Різдвом Христовим та бажає всякого щастя і добра в новому році. Добрий вечір, шановні радіослухачі, перед мікрофоном Ліна Гаврілів. Пропонуємо вашій увазі новини з України, основні теми сьогоднішнього випуску. Під Радою сталися сутички. Верховна Рада схвалила новий закон щодо скасування недоторканності депутатів. Зеленського просять позбавити Медведчука почесного звання. У петиції 25 тисяч підписів. У Києві під Верховною Радою активісти влаштували акцію протесту проти продажу землі сільськогосподарського призначення. Керівник головного управління Нацполіції в Києві Андрій Крищенко повідомив, що після того, як група людей почала перфораторами робити отвори в асфальті, щоб установити намети, правоохоронці стали розганяти мітингувальників. За його словами, частина людей провокувала поліцейських. Вони кидали каміння, завдавали ударів заздалегідь заготовленими палицями. Унаслідок цього постраждали 17 поліцейських і двоє цивільних. Загалом у сутичках брало участь приблизно 500 осіб. 26 мітингувальників затримали. Увечері їх випустили. Правоохоронці відкрили кримінальне провадження за частиною 2 статті 345 «Погроза або насильство щодо працівника правоохоронного органу» Кримінального кодексу України. Президент України Володимир Зеленський заявив, що люди під Радою постраждали через те, що на мітингу звучали не голоси фермерів, а політичні гасла. Верховна Рада 13 листопада проголосувала в першому читанні за проєкт закону про внесення змін до деяких законодавчих актів України щодо обігу земель сільськогосподарського призначення. Мораторій на продаж землі сільськогосподарського призначення запроваджений у 2001 році. Його дія має завершитися 1 січня 2020 року, якщо Верховна Рада знову його не продовжить. Відкриття ринку землі підтримують західні організації, зокрема Міжнародний валютний фонд та Європейський суд із прав людини. Продаж сільськогосподарської землі в Україні наразі офіційно заборонений.
Верховна Рада 18 грудня підтримала в другому читанні законопроект, який стосується питання недоторканності народних депутатів. Це рішення підтримали депутати з фракції «Слуга народу» та опозиційна платформа «За життя». Жодного голосу не дали фракції «Європейська солідарність», «Батьківщина» та «Голос». Всього за документ проголосував 291 обранець. Законопроект забороняє доручати здійснення досудового розслідування кримінального правопорушення, вчиненого народним депутатом, іншим органом досудового розслідування, крім НАБУ та центрального апарату ДБР, відповідно до їх підслідності. Відомості, які свідчать про кримінальне правопорушення депутата, вносять до ЄРДР генпрокурор або особа, яка виконує обов'язки генпрокурора. Водночас, наразі, згідно з Кримінальним процесуальним кодексом, провадження щодо депутата може відкривати будь-який слідчий або прокурор. Парламент ухвалив закон про внесення змін до деяких законодавчих актів України щодо забезпечення особистого голосування народними депутатами України на пленарних засіданнях Верховної Ради України. За дане рішення проголосував 261 народний депутат. Законом Кримінальний кодекс України доповнено статтею 364.2, якою передбачено, що умисне здійснення народним депутатом на пленарному засіданні Верховної Ради голосування замість іншого народного депутата, неособисте голосування карається штрафом від 3 тисяч до 5 тисяч неоподаткованих мінімумів доходів. Дорогі друзі, продовжуємо новини з України. Президент Росії Володимир Путін вважає, що на території самопроголошених республік на Донбасі немає іноземних військ та іноземної військової техніки, і їх не треба виводити. Про це президент Росії заявив під час щорічної прес-конференції. Розмірковуючи про виконання Мінських угод та вирішення конфлікту на Донбасі, Путін згадав про пункт про необхідність виведення іноземних найманців та військ. Що стосується виводу іноземних військ, то там немає іноземних військ. Там є місцева міліція, яка складається з місцевих мешканців, наполягає Володимир Путін. А на зауваження, звідки там танки і нова військова техніка, Володимир Путін відповів: послухайте, у багатьох гарячих точках світу діють танки та артилерія. Звідки? Очевидно, від тих структур та країн, які їм симпатизують. Але це вже їхня техніка, не іноземна, заявив Володимир Путін. Тимчасовий повірений США у справах України Вільям Тейлор залишить свою посаду вже у січні 2020 року. Саме тоді закінчується строк його тимчасового призначення, пише New York Times. Повноваження Тейлора могли бути продовжені Сенатом США, який контролюється республіканцями, але жодних дій у цьому напрямку зроблено не було. Вільям Тейлор почав виконувати функції посла США в Україні у червні 2019 року, коли американський президент Дональд Трамп звільнив Марію Йованович. І Йованович, і її фактичний наступник в Україні Вільям Тейлор були свідками у справі про можливий імпічмент Дональда Трампа у США. Верхня палата Конгресу США, Сенат, ухвалила закон про оборонний бюджет країни на 2020 фінансовий рік, у якому передбачено санкції проти «Північного потоку-2». Документ підтримали 86 сенаторів, восьмеро виступили проти. Тепер документ має підписати президент США Дональд Трамп. Президента Володимира Зеленського просять позбавити нардепа від опозиційної платформи «За життя» кума Володимира Путіна Віктора Медведчука звання «Заслужений юрист України». Про це йдеться в електронній петиції на сайті президента, яка вже набрала необхідну кількість підписів для розгляду – понад 25 тисяч. Автори петиції просять Зеленського скасувати указ президента від 18 серпня 1992 року в частині, що стосується Медведчука. У якості причини автор вказує неналежний захист Василя Стуса та інших дисидентів з боку Медведчука, коли той був їх адвокатом.
Минулої неділі, 15 грудня, митрополит Єпіфаній відправив урочисте богослужіння з нагоди річниці створення Православної Церкви України. Літургія відбулася у Свято-Михайлівському соборі. Митрополиту Єпіфанію співслужили єрархи ПЦУ та Вселенського патріархату, які торік брали участь в об'єднавчому соборі. Під час проповіді митрополит Єпіфаній підкреслив, що зараз можна впевнено стверджувати, що Православна Церква України відбулася. Її вже визнали Олександрійський патріархат та Елладська церква. І цей процес визнання продовжується. Перший єрарх подякував усім, хто брав участь у створенні Української церкви, єрархам Вселенського патріархату, священнослужителям та мирянам. Шановні радіослухачі, ви слухали новини з України від українських служб BBC, Радіо Свобода, інтернет-видання «Українська правда», «Гордон», «Уніан» та релігійно-інформаційна служба України. Утішмося, утішмося, не бачені дива. Зійшла зоря, освісниця, провісниця Різдва. Зійшла зоря, освісниця, провісниця Різдва. Колядники ми знаємо, куди веде зоря. Ми крізь віки вітаємо царя. Колядники ми знаємо, куди веде зоря. Ми крізь віки вітаємо царя. І з Дівою Марією, о матінко свята, радіємо і мріємо над яслами Христа. Радіємо і мріємо над яслами Христа. Колядники ми знаємо, куди веде зоря. Ми крізь віки вітаємо царя. Колядники ми знаємо, куди веде зоря. Ми крізь віки вітаємо царя. Утішмося, утішмося, бо з Божого вікна горить зоря, освісниця, на всі віки одна. Горить зоря, освісниця, на всі віки одна. Колядники ми знаємо, куди веде зоря. Ми крізь віки вітаємо царя. Колядники ми знаємо, куди веде зоря. Ми крізь віки вітаємо царя. Колядники ми знаємо, куди веде зоря. Ми крізь віки вітаємо царя. Колядники ми знаємо, куди веде зоря. Ми крізь віки вітаємо царя. Шановні друзі, Олександр Білощицький, власник салону перукарні за адресою 1510 вулиця Долігліз, на розі вулиці Декарів Сен-Лоран, біля метро Дюкалеж, запрошує всіх до свого закладу «Салон Рояль» і пропонує перукарські послуги для своєї родини. Пан Олександр оволодів своїм мистецтвом в Аргентині і вже багато років, дякуючи своїй майстерності, надає свої послуги задоволеним клієнтам у Монреалі. Зателефонуйте до пана Олександра 438-998-5070, підстрижіть у нього своє волосся, зробіть зачіску один раз, і ви зрозумієте, чому його клієнти повертаються до нього знову і знову. Салон Рояль знаходиться за адресою 1510 вулиця Долігліз на розі вулиці Декарів Сен-Лоран біля метро Дюкалеж. Салон працює з понеділка по суботи.
Монреальський осередок наукового товариства імені Тараса Шевченка запрошує всіх на доповідь професора доктора Антуана Аржаковського на тему «Правда, справедливість та встановлення миру між Україною і Росією за посередництвом Євросоюзу». Доповідь англійською мовою відбудеться в неділю, 29 грудня о 16 годині в музеї імені патріарха Йосифа Сліпого за адресою 6175А 10 авеню на Розмонті. Вступ за добровільними датками. Запрошуємо всіх радіослухачів на спеціальний різдвяний випуск українського часу в понеділок 6 січня о 7 годині вечора на радіо CFMB 1280 AM. Гостем програми буде Юлія Самойленко, парафіянка громади Святої Покрови в Розмонті. Юлія поділиться своїми дитячими спогадами про Різдво Христове в Україні. В ті часи офіційна культура країни вважалась атеїстичною, але люди все ж таки святкували це чудове свято. Різдвяна атмосфера свята стала для Юлі джерелом свідомого вибору віри. Мені здається, що в цьому і є ця магія Різдва, коли ми хочемо в цей час бути кращими, ми хочемо віддавати, ми хочемо показувати свою любов ближнім, ми хочемо прийти і сісти всім разом за один стіл, обійняти своїх близьких, подарувати радість. Спеціальний різдвяний випуск програми «Український час» вийде в ефір в понеділок 6 січня о 7 годині вечора на радіо CFMB 1280 AM та в інтернет-мережі за адресою ukrainiantime.com. В програмі ви почуєте колядки, віншування, вітання, зокрема від владик українських католицьких та православних церков. Хто бажає отримати більш детальну інформацію про події української громади Монреалю, завітайте на сайт українського часу за адресою ukrainiantime.com. Український час – це ваша радіопередача. Шановні радіослухачі, якщо ви маєте питання чи пропозиції щодо програми «Український час», просимо звертатися до продюсера на число телефону 514-620-94-94. Yeah.
Громадська представницька рада, відома як Конгрес українців Канади, об'єднує всі українські всеканадські організації та їх філіали для координування їхніх зусиль і надання певної допомоги. Конгрес нараховує 6 провінційних рад – Онтаріо, Манітоба, Саскачеван, Альберта, Британська Колумбія і Квебек – і відділи у містах Канади – від Монреаля до Ванкувера. З квітня цього року посаду голови Монреальського відділу та провінційної ради Квебеку обіймає Михайло Швець, який народився і виріс в Монреалі і є довголітнім членом та очільником Монреальського відділу Спілки української молоді. Пропонуємо вам послухати репортаж від Наталії Федосієвої про історію створення Конгресу, його функції, діяльність, а також про роботу пана Михайла на новій посаді. Вітаю вас, шановні слухачі! Мала нагоду зустрітися на цьому тижні з цікавою людиною, головною Монреальського відділу Конгресу українців Канади Михайлом Швецем. Розмова переважно йшла про призначення Конгресу та його роль в суспільному житті українців. І Михайло додав декілька слів про історію його створення. Почалося то все в 40-му році в Канаді. Тут було дуже багато вже українців, ті перші мігранти поселилися з більшості на Заході, але також Торонто і Монреал. Але бачилося вже в 40-му році, що були такі 5 українських громадських організацій, ті найбільші. І я думаю про братство українців-католиків, союз українців-самостійників, українське національне об'єднання УНО, союз гетьманів-державників Канади і союз українських організацій. За словами Михайла, найперша і найголовніша мета цих організацій була об'єднати українську громаду під одним голосом. Тобто мати одну управу, яка мала представляти українців на державному і міжнародному рівнях. Також друга мета чи ціль була, щоб будувати і організувати українську саму громаду. Бо знали, що вже ця громада, вона лишається в Канаді, і треба її підкріпити, треба підсилувати, треба її будувати. Третя мета була, щоб обороняти інтереси України на західному світі. То вони мали ті три речі, що вони хотіли опрацювати певний план праці, щоб це виконувати під одним голосом. На сьогоднішній день в Монреалі нараховуються близько 30 українських організацій різного типу – наукові, шкільні, церковні, молодіжні тощо. Тому, як зазначив Михайло, певна структурна взаємодія полегшує діяльність цих організацій. Для цього раз на рік ці організації відправляють свого представника на спільні наради. І під час тих нарад, межі тими делегатами місцевих організацій Монреалу, вибирається управу. То значить, це представництво всіх організацій місцевих, вибирається управу, і та управа буде їх репрезентувати на цілий рік. І тоді в кожній провінції, кожне місто, де діє Конгрес українців Канади, вони сходяться разом і посилають свого делегата від їхнього місцевого відділу КУКУ і вибираються провінційну раду. А тоді всі делегати разом, що 3 роки, сходяться разом. І що то щойно відбувалося місяць тому, тут то було в Отаві. Всі делегати сходяться разом, то є делегати від всіх організацій Канади, і вибираються краєву управу. Така схема роботи відбувається від початку заснування Конгресу. І до сьогодні є сприятливою по всій Канаді. Але Михайло зазначив, що делегат – то є представник всіх місцевих організацій і провінційних рад. А відтак, від тої краєвої управи, тоді кожна країна по цілому світі сходяться разом, делегати від тих краєвих управ, і відбувається світовий конгрес. Світовий конгрес українців тепер репрезентує понад 20 мільйонів українців, які проживають поза межами України, і має ту саму мету – об'єднати українців та зберегти етнічну та духовну самобутність в еміграції. Ми мусимо будувати і підсилювати ту громаду, і також треба далі обороняти інтереси України на західному світі. То ці 3 речі, що робилися в 40-му році, далі ми це робимо сьогодні. Михайло вважає структуру Конгресу правильним рішенням для співпраці та сприяння організаціям в їхній діяльності.
а план роботи Конгресу чітко відображує те, що потрібно громаді. Ми взяли на себе певні імпрези, так як Шевченківське свято, відмічення Голодомору. І ми взяли на себе і також обов'язок організувати свято, бенкет свято незалежності. То є ці три речі, а решта наші всі місцеві організації, вони далі організують своє, і ми це все підтримуємо, і в Монреалі дуже гарно проводиться праця. Конгрес проводить також щорічні зустрічі з міністрами федеральних і провінційних урядів, депутатами парламенту Канади, під час яких порушують питання підтримки української громади в Канаді, розвитку відносин між Канадою та Україною і офіційної політики Канади щодо України. Три головні теми чи речі, якими ми стараємося вплинути найбільше. Перше – це є щоб підсилувати суверенітет України, територіальну цілісність України і незалежність України. Україна має повне право діяти як незалежну державу, і ми це хочемо з нашими урядовцями поширити знання про Україну. Ми маємо гарну громаду, і ми цікавимося не тільки нашою громадою в Канаді, але хочемо, щоб те коріння, від якого ми всі виходимо, коріння України, щоб вона далі процвітала також. Наші урядовці дуже цікавляться нашою громадою, і то є на всіх рівнях. І місцеві урядовці, і провінційні, і державні. І що є цікаво, то на всіх цих рівнях дуже часто вони шукають українців, шукають інформації про Україну. І ми це взяли як обов'язок, ми маємо дуже багато людей в громаді, а як хтось хоче трошки більш складніше знати про Україну, про що, що діється, і як ми хочемо, ми вважаємо, наші урядовці повинні підступати і підтримувати Україну, ми дуже відкриті, щоб з ними розмовляти. Але, за словами Михайла, найбільший зв'язок саме з Україною має світова управа, і її голова Павло Грот часто буває в Україні для підтримки українців. Щодо основних завдань Михайла як голови Монреальського відділу, то вони полягають в тому, щоб скликати сходини щомісяця, запрошувати представників організацій та планувати культурні заходи і маніфестації. Наприклад, 26 грудня планується маніфестація протовиступу в Монреалі хору Червоної армії, оскільки команда Монреальського відділу вважає, що такий виступ є образливим і недоречним. Ми маємо певні цінності в Канаді, і щоб святкувати, щоб вони приїхали тут святкувати їхнє 90-річчя, це не повинно відбуватися зовсім в Канаді. А ми знаємо, що Червона армія, вона була тою силою, з якою Москва, вона катувала, вона винищувала людей. І нема ніякого святкування тої організації, ані від тої, ані хору, яка їх представляє. Михайло заохочує всіх бажаючих до активної праці, адже, як він сказав, Конгрес має гарну і різноманітну команду і благородні проекти. Я думаю, найважливіша річ – це є те, що я згадував, що наші українці, котрі лишили свою батьківщину, є дуже багато, котрі тепер проживають в Канаді, майже 1,5 мільйона. І це є мудро, щоб ми зорганізувалися, щоб ми з'єдналися. То є само зрозуміло, що не всі будуть думати тим самим способом, але щоб з'єднатися, це є найважливіша річ, яку треба зробити. Михайло заохочує всіх бажаючих до активної праці, адже, як він сказав, Конгрес має гарну і різноманітну команду і благородні проекти. До вашої уваги ще одна святкова музична новинка від українських виконавців. На цей раз різдвяна пісня «З неба ангели летять, добру новину вістять» – вокал Соня Романова. З неба ангели летять, добру новину вістять, зірка сяє в небесах, в ясних.
спас у пелюшках, всі народи перед ним заспіваймо слави їм, хай радіє вся земля, народилось немовля. Minded Station, CFMB Radio, Montreal. Education, community, heritage. The exhibit on the left has been lovingly preserved. And thanks. The arts. The Shevchenko Foundation supports it all. The Shevchenko Foundation provides grants to the community that promotes the development of Ukrainian culture and heritage in Canada. Find out how you can get involved. Visit theshevchenkofoundation.com today. Друзі пізнаються в біді. Так каже народне прислів'я. Але чи треба чекати лиха? О, ні. Ваші справжні друзі вже зараз, коли дні ваші ще не затьмарені горем, щиро зичать вам добра та всіляких успіхів в усьому завжди. Саме тому ласкаво і вибачливо нагадують серед щоденних життєвих світлих клопотів. Не забудьте й невеселої необхідності, котрої закінчується життя кожного з нас. Час прощання неминучий. І щоб не були проводи в останню путь додатковим тягарем для рідних та близьких, полагодьте усі справи заздалегідь. Співчуття, людяність, достойний обряд при солідному забезпеченні всім необхідним вам гарантують працівники похоронного заведення Альфред Далер Меморія, а ціни різноманітні. Вони доступні для всякого бюджету. Ласкаво просимо Альфред Далер Меморія. Друзі сьогодні у благополуччі. Загадкова і чудова Вифлеємська ніч була, та зустріти не готова.
сина вічності царя. Дивна тиша панувала, вмить відкрились небеса. Пісня раптом залунала, ніжно плакало дитя. Засвітила зірка ясна, привітай, дитя століть. Заспіваєм з небом разом, йому славу. Зірка землю освітила, змінить світ в цей день святий, бо прийшла велика сила, народився Божий син. Мудреці прийшли зі сходу, поспішали пастухи, хвилювання та тривогу подолати не змогли. На коліна приклонились, подарунки принесли, зі сльозами помолились, його Богом визнали. Засвітила зірка ясна, століть. Заспіваєм з небом разом, йому славу. Зірка землю освітила, змінить світ цей день святий, бо прийшла велика сила. Хай прославлення звучить, в небеса полине знову і вселену оплетить. Вифлеємська ніч дарує ключ надії і добра. Відкривай майбутнє нове, день Різдва твого настав. Ясна, привітай, дитя століть. Заспіваєм з небом разом, йому славу, йому славу. Зірка землю освітила, змінить світ цей день святий, бо прийшла велика сила. Запрошуємо всіх радіослухачів на спеціальний різдвяний випуск українського часу в понеділок 6 січня о 7 годині вечора на радіо CFMB 1280 AM. Гостем програми буде Юлія Самойленко, парафіянка громади Святої Покрови в Розмонті. Юлія поділиться своїми дитячими спогадами про Різдво Христове в Україні. В ті часи офіційна культура країни вважалась атеїстичною, але люди все ж таки святкували це чудове свято. Різдвяна атмосфера свята стала для Юлі джерелом свідомого вибору віри. Вона казала: доця, ми так чекали Різдва, тому що були завжди якісь смаколики. А я кажу: які ж смаколики тоді у вас були? А вона мені сказала: знаєш, доця, варила мама нам чорну колотуху на святречір. А я кажу: ма, це що таке чорна колотуха? Спеціальний різдвяний випуск програми «Український час» вийде в ефір в понеділок 6 січня о 7 годині вечора на радіо CFMB 1280 AM та в інтернет-мережі за адресою ukrainiantime.com. В програмі ви почуєте колядки, віншування, вітання, зокрема від владик українських католицьких та православних церков.
Слава Ісусу Христу! Ви слухаєте релігійну рубрику Української католицької церкви у Монреалі. Дорогі наші радіослухачі, ми з вами на хвилях Монреальського радіо «Український час» в ефірі релігійна рубрика Української католицької церкви у Монреалі. І з вами біля мікрофону у студії постійний ведучий отець Ігор Ощіпко, парох церкви Успення Божої Матері на Роземонті. Слава Ісусу Христу! Шановні наші радіослухачі, ми з вами зближаємося до радісних свят Різдва Христового. На вулицях нашого міста можна побачити метушню людей, котрі зайняті декорацією своїх будинків, вбранням святкових ялинок, покупкою подарунків та іншим, без чого в наші дні неможливо уявити собі цього свята. Заки це свято прийде, мені хотілося знову підняти тему про час святкування Різдва Христового. Поверненням до цієї теми мене спонукають газетні статті чи телерадіоінтерв'ю різних церковних діячів, котрі висловлюють свою думку із приводу цього питання. Тому у сьогоднішній нашій релігійній рубриці я хочу запропонувати вам послухати кілька думок на календарну тему у церкві отця доктора Северина Ковалишина, колишнього пароха Української греко-католицької церкви входу у храм Пресвятої Богородиці з Нортпорт, що у Флориді. Ви знаєте, я думаю, що кожна наша громада має певні специфіки, певні вкорінені традиції, якими вона живе. Водночас, будучи частиною великого тіла, містичного тіла Христового, Церкви Христової, і поєднуючи собі і парафії в Монреалі, і парафії тут на Флориді, і парафії в Україні, і де ми тільки би не заглянули, показуючи собою велику єдність і одність в різності. Про що я говорю? Найперше про те, що, без сумніву, Флорида – це є місце, де ми зустрінемо людей з різних усюд. Ми зустрінемо людей, які народжені тут, в Америці, або в Канаді, або в Венесуелі, або в Бразилії, або на Україні, або в Німеччині. Ми зустрінемо людей, які пам'ятають про свої традиції, або які про них забули. Ми зустрінемо людей, які визнають себе приналежними до українського етносу або тими, які є патріотами української справи. Ми зустрінемо різних людей. З Канади, з Монреалю ви зустріли наших парафіян, ви зустрінете людей з Торонто, з Вінніпегу, я вже не кажу про Каліфорнію, Нью-Йорк, Нью-Джерсі і так далі. Це вказує на те, що кожна особа, яка приїжджає сюди, приїжджає з певним багажем своїх переконань, своєї ментальності, свого світогляду. І без сумніву, на основі тої різноманітності наша громада в Нортпорті на протязі тих десятиліть, які ми вже двох, які ми існуємо, вдалося нам витворити власні традиції, підхід до традиції, я би краще сказав, власні бачення розв'язку основних і другорядних питань. І одних з таких питань є, власне, питання календаря. Питання, яке тут в Америці в різний спосіб, в різний час було, в різні способи вирішене. І, відповідно, в нас витворилась можливість специфічного розв'язку даного питання. Ми дійсно маємо два календарі. Ми йдемо за старим, але ми маємо Різдво, Пасху, тобто більші свята, які ми святкуємо за двома календарями. Чому? Найперше, церква – це є місце зустрічі з Богом. Це є місце, де кожен має відчути себе не лише потрібним, але оціненим. Де кожен має відчути Божу любов. Де кожен має вийти з того місця сповненим Духа Святого, сповненим енергії, сповненим можливості йти і далі працювати на честь свого народу, на славу Божу, на добро своїх родин. І тому такі умови мають бути створені, які дозволять реалізації того основного питання.
ми не будемо зараз говорити про те, що дата народження Христа є дискутованою донині, чи він в 7-му році до народження, до християнської ери народився, чи в 7-му році після, ми залишимо це істориком. Ми не будемо говорити про інші аспекти. Зокрема, часто є питання щодо дати календаря, і дуже рідко є питання щодо того, скільки українських святих в тому календарі ми маємо і в котрих днях. І, напевно, якби відразу запитали ми себе, коли є притульських мучеників, або коли є святого Віталія, або преподобного Миколи Чернецького єпископа, ми би дату відразу і не згадали. Це вказує на погляд на проблему, який витворився в громадах. Святкуючи за двома календарями, ми даємо можливість всім людям зустріти Різдво Христове в гідний і побожний спосіб. Бо Христос в нашому серці народжується щодня. Щодня ми приймаємо Його на Божественній літургії. Кожна неділя стає для нас пригадкою Воскресіння Господнього і відкуплення за наші гріхи. Кожна неділя стає для нас можливістю прощення і пережиття Христового буття тут на землі. Тому питання виходить поза рамки простору і часу і стає питанням людського буття. Якщо ми ставимося до народження Христа в такий фундаментальний спосіб, то ми розуміємо, наскільки важливо є поширити і зберегти віру в людей у це велике таїнство. Половина майже, трошки менше, наших парафіян святкує за новим календарем. До половини приїжджають діти, внуки, правнуки, коли мають вакації і так далі, тобто за новим календарем. Друга половина святкує за старим. І в такий спосіб кожний отримав змогу зустріти Різдво Христове, зустріти Воскресення Христове, не думаючи про можливі конфлікти, проблеми, незадоволення, а насолоджуючись сенсом свята Христа, який прийшов, Христа, який воскрес, і даючи можливість разом родинам побути в тому, в тій сімейній чудовій атмосфері, прийти до своєї церкви, помолитись, висповідатись, прийняти найсвятіші тайни і зробити той момент основним у році, який приходить, моментом, який підкреслює сенс нашого життя, моментом, яким ми передаємо нашим дітям все те найкраще і найпрекрасніше, що вони мають нести далі. Багато людей не свідомі того, що, наприклад, Різдво за старим календарем 7 січня насправді припадає 25 грудня, але 13 днів пізніше. Там є ціла історія, але українці колись не святкували 7 січня, а 25 грудня. Потім громадський календар змінився на новим, то церква не пішла за громадським, а залишилася за старим. Вважається, що 7 січня – це є українське Різдво. І що перемінити його на 25 грудня – це є стратити українську ідентичність. Як ви на це дивитеся? Ну, перш за все, звичайно, питання календаря є більш широке, наскільки його можна собі уявляти. Бо питання юліанського календаря, введеного Юлієм Цезарем, питання григоріанського календаря, який є, звичайно, більш точним, введений святим папою, є... це не є два єдині календарі. Бо сьогодні в грецькій церкві, наприклад, часто говориться про неогрегоріанський календар, який є ще точніший. Тобто, на що ми дивимося? На питання точності календаря чи на питання сенсу події, яку ми звеличуємо? Можу, відповідаючи на це питання, сказати тільки, що в нашій громаді проблеми календаря просто не існує, вона є розв'язана. Можу також поділитись моїм власним спостереженням і думкою. Думаю, що питання календаря, вони будуть
вони вже є практично вирішеними і думаю, що не є це, наприклад, моєю компетенцією ділитись можливими способами. Знаю, що на Україні дуже багато людей так само прагне разом з цілим католицьким світом святкувати разом. Тут дуже багато людей, які приїхали з України, стараються святкувати згідно старого календаря, щоб єднатися в той святий час разом зі своїми близькими, які святкують на Україні. Я думаю, що питання в багатьох нюансах є натягненим. Поглянувши на себе в дзеркало, найперше треба сказати, чи я готовий зустріти Христа? Чи я є такий, як Христос хотів би мене бачити? Чи я є таким, яким Він мене створив, яким Він мене очистив в святій тайні хрещення? Чи я готовий до тої найбільшої події Його пришестя у цей світ? І знайшовши відповідь на це основне питання, я думаю, всі решта питання, чи то календаря, чи інших дат, вони автоматично знаходять в любові до Бога, в повазі до один одного, в любові до української справи, свій розв'язок. Дорогі наші радіослухачі, нагадаю, що ви слухали розповідь отця доктора Северина Ковалишина з Флориди на календарну тематику нашої церкви. А ми на цьому закінчуємо нашу релігійну рубрику. З вами у студії біля мікрофону був її постійний ведучий, отець Ігор Щіпко, парохчерки Успення Божої Матері. Бажаю вам обильних Божих ласк і пам'ятаємо, якщо Бог буде в нас на першому місці, то все решта в нашому житті стане на своє місце. До побачення і до наступних зустрічей на хвилях Монтреальського радіо «Український час». Слава Ісусу Христу! Програма добігає кінця, її для вас підготували і провели отець Ігор Куташ, отець Ігор Щіпко, Галина Ваверчак, Ліна Гаврилів, Наталія Федосієва, Симон Куклевський та Ольга Онищенко. Особлива подяка родині ТМРТ та фірмі Альфреда Лер Меморія. Завершуємо нашу програму піснею «Радуйся світ» «Joy the World» у виконанні Софі Фрейзер з Флориди. Сподіваємось, що прослухані колядки звеселили вас на свято народження Ісуса Христа. На завершення нашої програми ще раз вітаємо вас з Різдвом Христовим за Григоріанським календарем. До речі, українські церкви в Монреалі запроваджують різдвяні служби 24 та 25 грудня. Щоб дізнатися більше, деталі опубліковані на веб-сторінці «Українського часу» в розділі «Community Events» за адресою ukrainiantime.com. Бажаємо вам веселих різдвяних свят. We wish the CFMB and Ivanov Radio Group personnel a Merry Christmas. Жвайо Ноель. На все вам добре, шановні радіослухачі. Гарного вам настрою і приємних вихідних. Дякую всім за увагу і до наступної зустрічі в ефірі. Всі йому, співайте всі йому.